Так, тут на перерві виникло питання. Якщо у вас є відношення R, визначено на множині A, як виглядає гостроткова діаграма? Ну так само, якби там були три різні. Тобто ви малюєте елементи множини A. А1, А2, А3, АН. Ви малюєте знов елементи множини А. І малюєте там стрілки, які там щось поїдуть. Потім, коли ви будуєте там mth степінь, який я вже знищив, так? То щоб будувати RN? Ну ви малюєте ось це відношення тут. R разів, N разів. Ну і так само. І дивитесь з першого до останнього, коли, куди ви можете досягнути. Ось. Тобто тут нема ніяких петель, ніякого там, зліпання входу та виходу. У вас і перша множина, і друга множина. Оскільки там впорядкована пара, оскільки там не картив допиток, вам важливо, що є перша, що є друга. Ось. Зрозуміло? Добре. Тепер я зараз сформулюю чи то 8, чи то 10 властивостей, які можуть мати бінарне відношення. І в мене для вас погана новина. Ви повинні всі ці слова знати і знати, що ці слова означають. А фігня. Чого ти вже сказав? Я уточнюю, що ми зараз говоримо про бінарні відношення, які задані на одній множині. Рефлексивність. Направлення сили. Так, давайте десь тут впишемо. Зараз ми розглядаємо відношення R, яке визначено на множині A. Є бінар. Відношення R називається рефлексивним. Бінарне відношення R, визначене на множині A, називається рефлексивним, але я буду скорочувати. А вам не можна потім буде скорочувати це. Акцентуємо це. Якщо для довільного елемента з множини A, він знаходиться у відношенні R сам із собою. Наприклад, місце для прикладів. Візьмемо множину цілих чисел і операцію менше або дорівнює. Чи вірно, що кожен x менше або дорівнює x? Так. Да. Це рефлексивне відношення. Бо це виконується для довільного елемента з цією множиною. Ірр-рефлексивність. Бінарне відношення називається ірр-рефлексивність. Це друге. Це один бакелан властивості. За цих бакеланів у нас буде 4. А в кожному буде ще уточнити. Отже, бінарне відношення називається ірр-рефлексивне, якщо для довільного елемента А з цієї множини елемент А не знаходиться у відношенні R сам із собою. А це воно входить в ту рефлексивність? Чи це вже два? Це дві різних властивості. Ну, то там это там три, там два. Ну, то що це забудеш? Ці властивості певним чином пов'язані між собою. Тому я їх згрупував в 4 блоки. Зараз іде перший блок, що складається з 3 властивостей. Перша властивість – це рефлексивність. Коли кожен елемент множини входить у відношення саме з собою. Друга властивість – це ірр-рефлексивність. Коли кожен елемент множини не входить у відношення саме з собою. Що таке R із рискою?
Доповнення. Доповнення, да? Тобто всі ті пари, які не входять в ваші оригінальні пари. Ну, відповідний приклад. Перпендикулярно. Можна перпендикулярно? Просто знак мінус. Можна. Ну, да. Але я тут, ну, за певну аналогію говорю. Скажімо, відношення строго менше на множині чисел. Воно є ірефлексивним, тому що для кожного елементу x ви не можете сказати, що він строго менше сам за себе. Так? Нарешті. Нерефлексивність. Зазвичай, як книжка зі секретної математики, не виокремлюють цю властивість. Тому що, ну, зрозуміло, нерефлексивність – це коли? Коли не виконується рефлексивність. Так? Але я спеціально зараз буду писати ці властивості, щоб ви бачили, що таке не виконується. Тобто у вас є умова, що для довільного елементу повинно виконуватися це твердження. Нам потрібно порушити цю умову. Що хоча б для якогось? Що існує певний елемент А, для якого ця умова не виконується. Тобто, насправді, елемент А не належить, не вступає в відношення саме з собою. Бачите різницю між цими двома визначеннями? Тобто, тут для будь-якого елемента. А тут, що існує хоча б один. Тобто, всі інші можуть вступати самі з собою в зв'язки, але один є такий паразит, що не вступає. І все, це не рефлексивно. Ну і такий умовний приклад. Розглянемо множину дійсних чисел і відношення чисел x та y, коли y дорівнює x квадрат. Чи буде це відношення рефлексивним? Ні, тому що 2 в квадраті не дорівнює 2. Чи буде це відношення ірефлексивним? Ні, тому що 1 в квадраті дорівнює 1. Тому це просто нерефлексивне відношення. Ми наводимо приклад, x дорівнює 2, y дорівнює 2, який повинен бути, але його нема. Тому це порушення умови рефлексивності. Звісно, що це більш строга умова, ніж це. І коли вас будуть просити класифікувати відношення, і воно є ірефлексивним, то ви повинні писати, що воно є ірефлексивне, а не обмежуватись тим, що воно не рефлексивне. Ні? Добре. Другий блок властивостей. Симетричність. Бінарне відношення на множині А називається симетричним, якщо для двох довільних елементів з множини А виконується наступна умова. Якщо елемент А знаходиться у відношенні R з B, то тоді елемент B знаходиться у відношенні R з А. Ні. Приклад. Скажімо, рівність. Трошки зрізнувся. Є в мене щось цікаве. Скажімо, знову ми беремо множину z і відношення рівності на y. Якщо x дорівнює y, то y дорівнює x. Але зауважте, тут умова формулювалася як певне твердження. Тобто умова, яку треба перевірити, і все. Тут умова формулюється як логічний наслідок. Тобто, якщо виконується ось ця умова, то елемент А знаходиться у відношенні з елементом Б, то обов'язково повинна виконуватися ось ця умова. А якщо елемент А не знаходиться у відношенні R з B, ну, не знаходиться і не знаходиться. Ми взагалі не розглядаємо такі елементи.
Це знов таки, це різниця між просто твердженими екологічними наслідками, яку ви повинні розуміти. Чому? Тому що потім, коли ми будемо порушувати цю умову, то ви повинні розуміти, як її порушити. Ну, добре. Антисиметричність. Це найскладніша для розуміння властивість. Я її зараз сформулюю формально, а потім поясню, що це означає. Отже, відношення називається антисиметричним, якщо для двох довільних елементів змноження А виконується наступна умова. Якщо елемент А знаходиться у відношенні R з B, а елемент B при цьому знаходиться у відношенні R з A, так, то це два однакових елементи. Ні, ну, знову таки, приклад. Давайте не такий очевидний приклад. Візьмемо систему підмножин і відношення включень. Тоді, якщо А є включенням у Б, а Б є включенням у А, то згідно визначення рівності множин, множини А та Б співпадають. Так? А тоді як Б, якщо А підмножена Б? То тоді Б повинна бути підмноженою А. Ну, для відношення включення це не виконується. Ага. Так? Тобто відношення включення не є симетричним, але воно є антисиметричним. Ага, клас. Поясніть ще раз, що саме? Відношення включення є антисиметричним. Відношення включення, воно є антисиметричним, тому що ця умова виконується. Якщо А є підмноженою Б, а Б є підмноженою А, то згідно визначення рівності множин, це буде дві рівні множини. А симетричним воно не є. Тому що якщо А є підмноженою Б, то звідси ну, не випливає, що Б є підмноженою А. І можна навести конкретний контрприклад. Множина А складається з одинички, а множина Б з одинички та двійки. І все. Третя вимога. Асиметричність. Там була антисиметричність, а тут асиметричність. Відношення R називається асиметричним, якщо виконується така умова. Для двох довільних елементів змноження А, якщо А знаходиться у відношенні R з B, то звідси випливає, що B не знаходиться у відношенні R з A. Поки що, пишіть. Розуміння прийде згодом. Насправді, ну, знов таки, як будується математична теорія, так? Спочатку в мене є інтуїтивне розуміння чогось. Я це інтуїтивне розуміння проговорю. Потім, коли починається практичне застосування, виявляється, що мого інтуїтивного розуміння не хвата. Бо, ну, це інтуїтивне, воно неформальне, воно дозволяє якесь певні відхилення від того, що я розумів, коли я це формулював. Ну, тоді потрібно ввести формальне визначення. А потім всі забувають про той попередній період, коли ми розуміли, про що казали, і користуються лише формальними визначеннями. Ми зараз будемо йти в зворотньому напрямку. Ми спочатку сформулюємо, що це таке, а потім сформулюємо, навіщо. От навіщо в мене займе, ну, півсеместру. От відношення строгого включення, воно є асиметричне. Тому що якщо у вас множина А є строго, ну, якщо воно строго включається у Б, то навпаки неможливо ніколи. І ось тут різниця між антисиметричністю і асиметричністю. Ну, симетричність зрозуміло, да? У вас однаково, що в один бік, що в інший.
антисиметричність і асиметричність забороняють симетрію. Тобто, якщо у вас є в один бік, то в інший нічого не повинно бути. Але при цьому асиметричність забороняє взагалі будь-яку симетрію, а антисиметричність, вона дозволяє одну єдину симетрію, однаковість. Тобто асиметричні відношення за визначенням є ірефлексивними. Бо якщо у вас елемент, ну, якщо тут підставити А дорівнює Б, ну, це з два дорівних елементи, наприклад, два елементи, що є однаковими. Тоді з того, що А є у відношенні з А, повинно випливати, що А не є у відношенні з А. Цього неможливо, тому жодної такої пари у R нема. Тобто асиметричні відношення є ірефлексивними одразу. А антисиметричні, ну, не є ірефлексивними. Можуть бути, а може бути. Як ця гумка крика. Ну, нарешті, несиметричні. Несиметричність – це просто порушення умови симетричності. От як ми будуємо порушення логічного наслідку? Любой елемент. Хоча б ми повинні навести контрприклад. Тобто певну пару елементів А, Б. Тобто існують такі елементи А, Б, що належать множині А. Що з того, що виконується ліва частина логічного наслідку, так? Російська мова прийде посилка, українською не пам'ятаю. Тобто з того, що А є елемент, ну, знаходиться у відношенні R з B, впливає заперечення цього. Ну і що ми бачимо? Що відношення може бути або симетричним, або несиметричним. Якщо воно несиметричне, то, зокрема, воно може бути антисиметричним. Або ще більш строго умовно може бути асиметричним. Тобто у вас несиметричність, антисиметричність, асиметричність. За порядком збільшення строгості формулювання. Що? Не зрозуміло. Все. Погано. Ні, нормально. Вам буде зрозуміло. А асиметричність вона порушує умову антисиметричності? Ні. Асиметричні відношення є антисиметричними. Ну чому? Щоб порушити умову антисиметричності, тобі потрібно знайти два таких елементи А, В, щоб ось це виконувалось, а ось це ні. Але якщо відношення асиметричне, в тебе не існує жодних елементів АБ, до яких оці дві умови одночасно виконуються. Тому ти не зможеш навести контрприклад. Ти не зможеш порушити ось це логічне наслідок. Тому це логічне наслідок виконується. Ну, ще раз. Треба, щоб ось це виконувалось, а ось це ні. Але якщо виконується ось це, тобто з того, що А знаходиться у відношенні Б, Б ніколи не буде знаходитися у відношенні з А. Випливає, що не існує таких елементів, для яких ось ця частина буде виконуватися. А якщо вона ніколи не виконується, ти не можеш побудувати контрприклад. Тому ти не можеш порушити це логічне наслідок. Тобто асиметричність нам доводить, що антисиметричності не існує? Ні. Прямо навпаки. Якщо в тебе відношення R є асиметричним, то воно автоматично є і антисиметричним. Тому що якщо виконується ось ця умова, то ось ця умова виконується автоматично, ми не можемо її порушити. А якщо відношення є антисиметричним, то не факт, що воно є асиметричним. Може бути, а може не бути. Залежить від самого відношення. А в асиметричном отношении получается, если она находится, если А и Б, то А не может быть равно Б? Звісно. Якщо підставити Б до рівня А, ми порушимо, ну, взагалі, там буде протиречивий. Ну, щоб некоректно логічно наслідок. Ще трошки.
Ага. Транзитивність. Ми кажемо, що бінарне відношення є транзитивним, якщо для довільних трьох елементів А, В, С, що належить значенню А, виконується така умова. Якщо А знаходиться у відношенні з Б, а Б знаходиться у відношенні з С, то А буде знаходитися у відношенні з С автоматично. Множина усіх прямих. Ми розглянемо відношення паралельності. Якщо пряма А паралельна прямій Б, а пряма Б паралельна прямій С, то пряма А буде паралельна прямій С. Тобто це приклад транзитивності. Ну, саме слово транзитивність, воно повинно вам казати, що ви вашу властивість протягуєте певним шляхом. Чи є порожнє відношення транзитивне? Чи три порожні відношення? Ну, порожнє відношення — це відношення, що не містить жодної пари. Так, да, так. Да, да. Чому воно є транзитивне? Не порушить цього. Звісно, мені потрібно обрати хоча б дві пари, де ще є з однаковими кінцями. В порожньому відношенні таких пар нема. Тому ми не можемо порушити цю умову. Тому порожнє відношення транзитивне. Я це знову проговорю, тому що це інтуїтивно здається бредом. Я буду місцем. Дурний. Але це випливає з формального значення. Тому це треба врахувати. Ну, відповідно, відношення є не транзитивним. Якщо у вас існує трійка елементів А, Б, С, які порушують умову транзитивності. Тобто, існують такі елементи А, Б, С, що належить А. І з того, що А знаходиться у відношенні з Б, а Б знаходиться у відношенні з С, випливає, що А не знаходиться у відношенні Б з С. Приклад, ну, знову очевидний, здається. Множина прямих і відношення перпендикулярності, як я вже згадувалося. Тобто, якщо у вас пряма А перпендикулярна прямій Б, а пряма Б перпендикулярна прямій С, то на площині пряма А і пряма С не можуть бути перпендикулярними. Просто їм. А можуть і не бути. Є нюанс. Ось. Розуміло? Ще трошки. Теорема. Така четверта була комп'ютерна. Відношення R називається с'язним, якщо для двох довільних елементів А та Б, а у вас або А знаходиться у відношенні R з Б, або Б знаходиться у відношенні R з А. Що одразу випливає із властивості з'язності? Всі елементи зв'язані. Ну, це той сенс, який ми вкладаємо в це визначення. Тобто, зв'язні відношення поєднують всі елементи нашої множини. Тим чи іншим способом, так? Що буде, якщо підставити B дорівнює А? Це ж два довільних елементи.
рефлексу. Ну тоді або А знаходиться в відношенні з А, або А знаходиться в відношенні з А. І це повинно бути істинною. Тобто, якщо відношення є зв'язаним, воно автоматично рефлексивне. Рефлексивність. Кожен момент повинен входити в відношення саме з собою. Іноді це погано. Іноді нам не треба розглядати однаковість. Тому є ще поняття слабка зв'язка. Якщо відношення є слабко зв'язаним, якщо для довільних елементів множини А, з того, що вони не є рівними, випливає, що або А знаходиться в відношенні з Б, або Б знаходиться в відношенні з А. Тобто різниця рівна в тому, що зв'язність вимагає рефлексивності, а слабка зв'язність взагалі не розглядає. Зв'язок елементів самим із собою. Давайте, будь ласка, приклади. Приклади? Ну, звісно. О. Якщо ми беремо множину дійсних чисел і відношення менше або дрівнє, то воно є зв'язним відношенням. Тому що про довільні два числа ви можете сказати, що одне є більшим за інше. Так? А якщо берете відношення строго менше, то це буде слабко зв'язане відношення. Тому що про довільні два різних числа ви можете сказати, що одне є строго меншим за інше. А про два однакові числа ви не можете сказати нічого, а й не треба. Так? А якщо ви візьмете систему підмножин і відношення включення, то воно не буде зв'язане. Тому що я можу навести приклади двох підмножин, жодна з яких не буде включатись в іншу. Ну, наприклад, множину з одинички, множину з двійчі. Два різних елементи, і ці дві підмножини не зв'язані між собою. То це відношення не є зв'язане. Ось і все. Розуміння ще прийде. Ну, у вас сидиш з собі під сливою, медитуєш, медитуєш, а тут бац, просто слива впала. Ну, яблуко — це Ньютон, а слива — це Будда. Ньютон до цього пішов з власним розсудом, а Будда — от саме шляхом медитації. Я зараз сформулюю три лемми про те, як перевіряти оці блоки властивостей. Лемма 1. Назвемо діагональні множини множину всіх пар виду АА. Діагональ множини А, вона призначається або і маленькою з індексом А, або в деяких джерелах дельта з індексом А. Це множина всіх пар АА, де А пробігає всі елементи множини А. Яке відношення описує діагональ? Оте перше, що ви написали, то І. І ідентіті. Ну, я вже сповідую. Діагональ описує відношення тотожності та співпадання двох об'єктів. Дані множини. Чому воно називається діагональ? Як виглядає матриця цього відношення?
Діагональ. От на діагональки будуть одиночки, а всі інші елементи нулі. Ну, це зрозуміло. Кому зрозуміло, підніміть руки. Разом вас не було. Помалюйте в матриці цього відношення. Так, ну ще раз, це відношення, це множина впорядкованих пар. Тобто підмножина декартово-ладової. Значить, це є відношення. Яке це відношення? Бачимо. Перший елемент знаходиться у відношенні саме з собою. Другий елемент знаходиться у відношенні саме з собою. Третій саме з собою. Четвертий саме з собою. Тобто в матриці цього відношення діагональ буде одиничною. А всі інші елементи нуля. То тут великий нуль. Ось. Так от. Бінарне відношення на множині А є рефлексивне тоді та тільки тоді. Коли діагональ. Є його підмножена. Бінарне відношення є ірефлексивним. Тоді та тільки тоді, коли діагональ множина А нашого відношення R не перетинається в зеркало. Це зрозумілі вам ці твердження? Ні. Ну, трошки. Таке собі. Ви розумієте, що це лише четверта лекція? А їх ще попереду 32. А ви вже скільки? А сама? Ну, от і все. Як буде час, я вам щось додаю. Можна питання? Так. А на зварювальні важко перевести? Так, повинно здати, що там, сопромат, то, ні, то я не можу. Там, фізику якусь новорочену. Серйозно? По-перше, ти повинен завершити перший рік навчання, а вже потім перевести. Бінарне відношення на множині А є симетричним тоді та тільки тоді, коли воно співпадає із власним оберненим відношенням. Це знов-таки повинно бути інтуїтивно зрозуміло. Ви поміняли всі пари місцями і одержали те, що було. Чому? Тому що воно симетричне. Бінарне відношення R є антисиметричним. Тоді та тільки тоді, коли у нього та його оберненого відношення спільних елементів лише пари виду АА. Тобто, якщо ви візьмете перетин, то це буде підмножена діагональ. І нарешті. Бінарне відношення R є асиметричне, коли в нього взагалі нема спільних елементів із своїм оберненим елементом, оберненим відношенням. Обернене відношення відповідає за симетрію, так? А не рефлексивне мені? Що? Не рефлексивне мені все. А не більше. Якщо не виконується рефлексивність. Ну, в смислі, дуже пішно. Леми, які я формулюю, вони повинні вам вказати алгебричний шлях визначення властивостей відношення. І скажімо, коли ви будете це програмувати, там, ну, в матричному представленні всі ці умови перевіряються, ну, дуже швидко.
відношення R, бінарне відношення R на множині А є транзитивним. Тоді та тільки тоді, коли його степінь, квадрат, власне, тобто композиція R з F і підмноженою вихідного ритмашу. Тобто, власне, ми сформулювали тут шість тверджень, але це логічні еквівалентності, тобто насправді тверджень там 12. Зліва направо, справа наліво. Так. Уже все забрали час. Так, давайте я розв'язав два приклади. Це дуже важливі приклади. А потім поговоримо про це твердження і як взагалі щось доводити на відношення. Приклад перший. А, візьмемо множину цілих чисел і визначимо на ній відношення, яке я позначу ось так. Тобто x, три риски з індексом n y. Остача. В більш канонічній формі запису це x співпадає з y за модулом m. Можливо, хтось бачив саме такий. X мінус y і теж дійсно 0 буде. Значить, x буде знаходитись у нашому відношенні із y, тоді та тільки тоді, коли різниця цих двох чисел буде поділятися на m. От у вас там z, а потім що далі? Кома. Да, далі. Три риски з індексом n. Ну, взагалі кажучи, його треба вписати як алгебраїчну систему. Тобто є множина z, а на ній визначене відношення порівняності за модулем. Воно називається. Ну, можна було записати на курсу. Рівність за модулом t. Тобто які елементи, які цілі числа поєднуються цим відношенням? Якщо вони приділені на l, дають однакову остачу. Так? Ноль. Пам'ятаєте, минулого разу ми розглядали розбиття множини цілих чисел на клас чисел, які поділяються на 3, які поділяються, дають остачу 1, які поділяються, дають остачу 2. Так ось це відношення, всі числа в першому класі поєднує між собою, всі числа в другому класі поєднує між собою, всі числа в третьому класі поєднує між собою. Тому що якщо у вас x та y дають однакову остачу, то їх різниця поділяється на n. А якщо різну, то не поділяється. Так? Що ви можете сказати про це відношення? Чи є воно рефлексивне? Треба перевірити. Так. Да. Буде. Ну, завжди поділиться на n. Ну, дивимось. Тобто треба перевірити умову, що їх завжди знаходиться по відношенню саме з собою. На нас не буде, так. Це рівносильно тому, що x мінус x повинно ділитись на n. Але x мінус x – це 0. А 0 ділиться на будь-яке число, зокрема на n. Тобто це істинне твердження. Тому наше відношення є рефлексивним. Згодні? Чи є наше відношення симетричним? Так. Да. Може. Ну, знову ж. Беремо означення симетричності. Пласт того, що x знаходиться у відношенні n з y, повинно випливати, що y знаходиться у відношенні n з x для довільних елементів x та y. Не тут же намилюю квантами.
Ну дивимось. Якщо X знаходиться у відношенні з Y, то це означає, що X мінус Y поділяється на N. Тобто це означає, що X мінус Y має форму K на N, де K якесь ціле число. Так? Ну, відповідно, y мінус x – це буде мінус k на n, де мінус k – це знов-таки деяке ціле число. Ну, і тому ось це все буде ділитись на n. Ну, і вже звідси останні штрих. Тобто я використовую в цьому доведенні лише що? Означення симетричності. Раз. Да? І ось цю умову, яку я наклав на моє відношення 2. Чи є моє відношення транзитивне? Я не чую. Да. Чому? Ну, если, допустим, попредставлять все. Знов-таки, за умову. Якщо X знаходиться у відношенні Y, а Y знаходиться у відношенні до Z, то X повинен знаходитися у відношенні до Z. Давайте перевіримо, чи виконується цього. Цього-цього, якщо x знаходиться у відношенні з y, а y знаходиться у відношенні z, то що випливає? Що x мінус y дорівнює якомусь kn, а y мінус z дорівнює якомусь t. Де k і t – певні цілі числа. Ну, додамо одне до іншого. Бачимо, що x мінус y z, це буде x мінус y плюс y мінус z. Це буде k плюс t помножити на n. Де k і t – ціле число, і суми їх також ціле число. Тому x мінус z різниця завжди буде ділитися на n. Якщо ось ці дві різниці діляться. Тому умова транзитивності виконується. Так ось такі бінарні відношення, які є рефлексивними, симетричними і транзитивними, вони мають свою власну назву, звуться вони відношеннями еквівалентності. І вони визначають нетривіальні рівності між елементами нашої множини. Тобто, бачите, у вас за модулем 5 одиниці і 6 – це два різних числа, але вони є однакові, тому що дають однакову остачу. Нам це важливо. Зрозуміло? Друге питання. Маємо множину натуральних чисел. Якомусь зв'язувався, не перевірю. Вона пара закінчується. Пара закінчується, коли я скажу, що вона. Замечательно. Ну, воно, очевидно, не є зв'язано. Одиниці і двойки ніяк не зв'язано. Так. Подільність. Тобто ми кажемо, що x поділяється на y, тоді дивіться, коли існує певне число, натуральне k, що x дорівнює k. Так? Чи є це відношення рефлексивним? Да. Так. Ну, звісно, x завжди поділяється сам на себе. Тобто x дорівнює 1 умножити на x, тоді це випливає, що x поділяється. Воно не симетрично. Але воно не є симетрично. Тому що якщо x поділяється на y, то не факт, ну, взагалі, що y буде поділятися на x.
Але воно є антисиметричне. Зараз ми це доведемо. Нехай у вас х поділяється на y, а y поділяється на x. Тоді, згідно нашого визначення, існують такі числа холодильника 2, натуральні, що х дорівнює k1 y, а y дорівнює k2 x. Згодні? Тоді, якщо я підставлю другу рідність у першу, я одержу, що одиниця дорівнює k1 умножити на k2. Ну, які можуть бути натуральні числа k1 і k2, щоб їх добуток дорівнював одиниці? Ну, перша одиниця і друга одиниця. Натуральних числа в інших розв'язків тут нема. Ну, а звідси випливає, що x дорівнює y. Тому що x – це k1 умножити на y, і k1 дорівнює y. Тобто, якщо виконуються ось ці дві умови, то x обов'язково повинен дорівнювати y. Так? Ну і транзитивність. Самі сформулюйте до yes. То воно є транзитивним. Якось бінарні відношення, що мають такі три властивості, то вони є рефлексивними, антисиметричними і транзитивними, вони теж мають свою спеціальну назву. Це відношення часткового порядку. Це відношення, які дозволяють в нашій множині певним чином впорядкувати елементи за важливістю. Але частково, тому що не кожні два елементи можна буде порівняти. Тут, скажімо, двійка і трійка не будуть порівнювати ми за цим відношенням. Тому що чи 3 на 2 не ділиться, ні 2 на 3. Чи є у вас якісь питання? Немає. То може розглянемо ще щось? Давай. Дякую за це. Дякую вам. Щоб він міг. Це все, ви дивіться, як ви будете дивіться, так? Я їх правильно, так?